всього 16 годин в дорозі з неприємними людьми, і ми у самому чудовому місці на світі. Я зараз їду в поїзді Черкаси-Львів, їду додому, їду я 16 годин, і тому мені нема чим зайнятися. Я вирішив, можливо, познімати відео, покажу вам місто, в якому я живу. І так, я відпочив, випив кави і готовий знімати свій перший влог. Зараз я йду на роботу із своїм асистентом. Я вам буду показувати в своїх влогах місто Львів і також буду брати вас, як то кажуть, на свою роботу, на фотосесії. Зараз ми йдемо, шукаємо кришу і будемо проводити фотосесію. І так, ми на місці. Святая корова. Just